У справі по скверу Дениса Тарасова призначено додаткову експертизу. Відповідне клопотання представника товариства з обмеженою відповідальністю «Land Development» Олега Мухіна підтримав Орджонікідзевський районний суд Запоріжжя. За його словами, наразі недостатньо доказів того, що здоров'я позивачки Ольги Сладкової погіршилося саме через вирубку дерев у сквері. Тобто «Land Development» не заперечує, які захворювання, які у позивача. Але це є наслідки чогось. От. Як стверджує позивач, це сталося внаслідок прийняття неправомірних рішень Запорізької міської ради, то ВНДВЛ не бачить такого рішення наслідкового зв'язку. З урахуванням, що сторонами не надані відповідні висновки експертів з питань встановлення причин, наслідок яких було порушено право позивача на безпечне для життя і здоров'я довкілля, є необхідність призначення судової інженерно-екологічної експертизи. За словами судді Антона Алексієнка, додаткову експертизу має провести Запорізький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС. До її завершення розгляд справи призупинено. На вирішення експерта поставити питання, де знаходились з березня 1987 року до вересня 2020 року основні джерела виникнення негативного впливу на навколишнє природне середовище в місті Запоріжжя. Якими ж шляхами в цей період відбувалось поширення забруднюючих шкідливих речовин в компонентах навколишнього природного середовища в місті Запоріжжя? Нагадаємо, Ольга Сладкова звернулася до суду із позовом про визнання протиправним рішення Запорізької міської ради щодо передачі скверу імені Дениса Тарасова під будівництво торгово-розважального комплексу товариством з обмеженою відповідальністю «Land Development» та вимагає його скасувати.